Привіт, з вами доктор Толстікова, і сьогодні ми поговоримо про продукти, які шкідливо впливають на нашу шкіру. Почнемо ми з того, що умовно усі продукти потрібно розділити на три категорії. Перша категорія продуктів – це молочні продукти, які погано впливають на нашу шкіру. Друга категорія – це продукти, які мають високий глікемічний індекс і велику кількість цукру у своєму складі. І третя група продуктів – це ті, які мають у своєму складі велику кількість насиченого жиру. Усі ці групи продуктів шкідливо впливають на наш організм, коли вони є в нашому базовому раціоні, і їх дійсно багато. Тому, якщо у вас є проблеми з шкірою, висипання, різноманітні екземи або інші діагнози, які вам виставляє лікар-дерматолог, або ви самостійно бачите прояви на своїй шкірі, спочатку вам потрібно зменшити ці продукти у кількості або взагалі прибрати їх з раціону. І через деякий час, я думаю, що ви побачите зміни на вашій шкірі. Тому почнемо розбирати першу групу продуктів – це молочні продукти, які не дуже добре впливають на нашу шкіру. Ну, серед молочних продуктів найпопулярнішим є молоко. Саме молоко має невелику кількість білка, від відсотка залежить кількість жиру і молочний цукор. І ось коли ми споживаємо велику кількість молока, або робимо це щоденно, і при цьому ми маємо якісь прояви на шкірі, то це свідчить про те, що лактоза, молочний цукор, який є в молоці, погано впливає на ваш організм і на вашу мікрофлору. Такий продукт в першу чергу потрібно прибрати або зменшити у кількості. Друга група – це продукти, які мають високий глікемічний індекс. І це не тільки стосується цукру, ось в такому вигляді, як він є, і який ми звикли додавати до склянки, наприклад, того ж молока, або у якісь страви, до чаю, кави та різноманітних інших напоїв. Це стосується і того цукру, який прихований у наших продуктах. Наприклад, сухофрукти. Сухофрукти, насправді, дуже багато людей думають, що вони корисні і що їх потрібно їсти кожен день в великій кількості, бо там міститься велика кількість калію, натрію, магнію та інших мікроелементів. Але насправді це не так, оскільки для того, щоб отримати порцію мікронутрієнтів, необхідних для нашого організму, ми повинні з'їсти величезну кількість сухофруктів. І в такому вигляді, і в такій кількості вони будуть шкідливі для нашого здоров'я, передусім для шкіри. Оскільки в 100 грамів кураги, наприклад, міститься 354 кілокалорії і дуже велика кількість вуглеводів, в тому числі простих цукрів. Тому, якщо є у вас проблеми з кишківником, з шкірою, сухофрукти потрібно вживати в дуже невеликих кількостях. Це не є продуктом, без якого ми не можемо жити і функціонувати. Це стосується не тільки дорослих і дітей, тому сухофруктами треба бути обережно. І до цієї категорії, окрім сухофруктів, також належать деякі крупи. Наприклад, рис. Білий рис, якщо він шліфований, тобто він пройшов обробку на заводі і з нього зняли оболонку, він не має кількість нутрієнтивних речовин, які необхідні для нашого здоров'я. Він має велику кількість вуглеводів. І насправді такий продукт при потраплянні в організм дійсно підвищує рівень глюкози та рівень гормону інсуліну, якому потрібно розподілити цю глюкозу по організму. І не завжди це є корисним, оскільки якщо в нас вже є проблеми зі шкірою і ми страждаємо від якихось запальних захворювань, рис в такому вигляді не корисний. Якщо ми хочемо залишити цей продукт в раціоні, потрібно вибирати рис, який має оболонки, тобто він є не шліфованим, і це написано, до речі, на опаковці, або вибирати рис іншого кольору, наприклад, червоний, чорний, коричневий, золотистий. Також можна купувати суміш рису різноманітного. Він має менший глікемічний індекс, він не так піднімає наші гормони, і це не так впливає погано на нашу шкіру, ну і інші органи і системи. Тому, якщо все ж таки ми полюбляємо цей продукт, і в такому вигляді, як білий, залишати його потрібно не в базовому раціоні, а їсти один раз на тиждень або навіть в місяць. Також потрібно сказати про такий різновид рису, як басматі. Якщо його правильно приготувати, наприклад, альденте, так, щоб була крупинка до крупинки, то, в принципі, він може бути в нашому базовому раціоні, але краще його також вживати не в дуже великій кількості. Він більш корисніший, ніж звичайний рафінований перероблений рис, але все ж таки може викликати також деякі реакції на шкірі. Тут вже більш підходити до цього треба індивідуально.
Ну і ще одна категорія продуктів, які належать до другої групи, це вироби кондитерські, звичайно, це наші шоколадки, цукерки, вафлі, наприклад. Але вафлі – це продукт не тільки, який відноситься до другої групи, його можна також ще віднести до третьої групи, оскільки окрім цукру він містить велику кількість жирів, які ми не знаємо якого походження. Вони можуть бути і насичені, і рослинні, гідрогенізовані, які погані і які викликають запалення в нашому організмі. Тому, якщо є прояви на шкірі, кондитерські вироби треба прибрати з нашого раціону або, наприклад, замінити на більш корисні, такі як чорний шоколад, або вироби, які ви можете зробити вдома власноруч без додавання, наприклад, великої кількості цукру. Ну і третя група продуктів, які потрібно уникати або зменшити їх кількість у раціоні людям, які страждають дійсно проблемами зі шкірою – це насичені жири. У нас класичним представником насиченого жиру є вершкове масло. Вершкове масло – це майже 100% жир, і він є насичений, тобто призводить в великій кількості до розвитку серцево-судинних захворювань, ну і деяких інших розладів. Такий продукт треба дозувати, їсти не кожного дня і споживати там 5-10 грамів за один прийом, не більше, для того, щоб не викликати негативні прояви стосовно вашої шкіри. До категорії насичених жирів також належать всі жири, які є тваринного походження. Крім тваринного походження, ми можемо відносити кокосову олію до цих жирів і какао-масло. Ну і хочеться сказати, що здорову шкіру ми маємо тоді, коли в нашому організмі все працює бездоганно. Тобто в нас добре функціонує кишківник, в нас все в порядку з гормонами, ми дотримуємося збалансованого раціонального харчування і не вживаємо велику кількість тих продуктів, які несуть нам шкоду. Я бажаю вам здоров'я і здорової шкіри. З вами була доктор Толстікова. До зустрічі!